Ти юрист, який пішов в кібергейминг. Займаюся більше 9-10 років вже кіберспортом. А в чому гроші? Репутація в світі кіберспорту. Скільки тобі така команда генерує обороту? Трохи більше мільйона, півтора. Який процент виходить? Від 15% до 50%. Це дохіра, Саш. А потім судись. Який цикл життя гравця в кіберспорт? Все, що вище 25, це ти вже такий, олд вважаєшся. І як ви їх знайшли, як ви їх зібрали в команду? Це команда Зінченка. Ви його вкрали, чи він до вас сам захотів прийти? Питання мотивації – це гроші. $100. Тобто 1,5 на рекламі можна робити. Саме цей рік я б назвав качелі. 24 рік прям був дуже важкий. От команда така, яка там в топ-100 світу, скільки гравці нормально мають заробляти. Від $5000. Чи хлопці отримують ще задоволення від гри? Вони вже мріють про топ-20, топ-30. Олександр, Ентерспорт. Займаюся більше 9-10 років вже кіберспортом, просуванням брендів за допомогою кіберспорту, інфлюенс-маркетингу. Тому можна звертатися як Олександр з кіберспорту і інфлюенсу. Скажи мені, як ти, дорослий дядько, опинився в кіберспорті? Опинився я там ще не дорослим дядьком, ще молодим дядьком. Мене тато, коли я був маленький, ще років 5 було, був комп'ютерний клуб «Матриця» на Деміївській в Києві. Тому якось з дитинства вже так пішло, що я трохи грав, але мені не дозволяло там декілька часов грати, тому що спорт, футбол, я грав в футбол. І мені як нагорода за те, якщо там гарно понабивав, 20 разів, наприклад, то можна було там більше грати. Якось так пішло. І потім закрутилось те, що в студентські роки, коли я ще студентом був, то я займався, також грав, але також не міг багато цим займатися. Але вже появилися перші спонсори таких команд, як Наві, з'явились перші Арбалет Капи. А ти грав в якихось командах, виходить? Чи... Я в Семі-Про, я грав з багатьма гравцями, які зараз займають якісь високі позиції. Наприклад, Айван, тренер Монтеген зараз. Я ще з ним коли він тільки починав. Бондік, який зараз грає навіть проти нас. Тобто багато гравців, з якими я грав, але вони пішли далі займатися, мене чуть з універа не кікнули. Так. Тому я вирішив довчитись нормально, довчився, все добре. Але тема все одно залишався в кіберспорті, підтримував зв'язки. І якось так потрохи, почав вже, коли появились гроші, думати, як і мені з'явитись в цьому світі. Гроші, ти кажеш, з'явились. Гроші ж не зразу з'явилися. Пам'ятаєш, був такий період, що це були на ентузіазмі. Як ти кажеш, перший етап був, це були ці всі андеграунд комп'ютерні клуби, де курили, пили і проводили час по підвалах. Потім це переросло в те, що там були якісь змагання, школа на школу, місто на місто, тільки вже онлайн. А вже потім якийсь такий був перескок, і це почався кіберспорт на такому світовому рівні. Я пам'ятаю, з моєї точки зору. А ти слідкував? Я не по КС більше, я більше по доті. І для мене був такий переломний, мені здається, момент в розумінні, що кіберспорт існує, як, напевно, для всього світу, коли перший International, вони, по-моєму, тоді зробили лямбаксів. З Денді тим составом. Нагороду. І до того там були якісь умовні великі нагороди, але вони були смішні: 50 тисяч, 100, 200. І так всі ставились до цього, знаєш, дуже скептично. І тут одразу хоп, лям, і всі зразу почали на нього звертати увагу, і зразу вже молодь почала підтягуватися. Мені здається, що це був такий момент для кіберспорту дуже важливий. 100% так і було. Тут ще важлива трохи інша історія. Якщо ти гравець, треба розуміти, що тобі треба якось жити. Да? І це якісь заробітні плати повинні бути. А на той момент хто отримав заробітну плату? Тільки Наві, наприклад, і отримували. А всі інші, треба було якось жити, а на тебе давить соціум, тобі дійсно ти треба граєш якось... на комп'ютері. Ти граєш на комп'ютері, і думаєш, що колись виграєш мільйон. Тобто воно виглядає досить дивно, а потім появилися вже якісь такі середня ланка, команди з зарплатами, Hellraiser підключили, ще такі конкуренти Наві, і пішов такий рост кіберспорту. Тобто, коли стали заходити системні команди, які стали це робити як бізнес. Не просто команда, якийсь хтось грає, і ось вам гроші, якщо перемогли. А дійсно як бізнес, як в футболі, тому що тут є такі історії, як ще трансфери гравців. Багато хто під це і підстраюється, тобто вирощують гравців і їх продають. І команди так само можуть вирощувати під продажу, як футбольні клуби, знаєш. Так вони так і роблять. Зараз академії дуже популярні, навіть Наві Академія. Тобто багато гравців, той же Монесі, наразі команда топ-1 світу G2. Він росіянин, який жив в Україні до війни, грав за Наві Академію.
і також Фір, який зараз Passion UA. Коротше, багато з Na'Vi Академії, з тих молодих хлопців зараз топ-гравці. А в чому гроші? Гроші в рекламі, виходить, в цьому бізнесі, чи в призових? В чому, виходить, більше гроші? Ну, дивись, давай в процентаже. Приблизно, тому що у кожної там команди, да, від особливостей регіону, де вона мешкає, там є свої нюанси. Але зазвичай це такі основні блоки, як рекламні кошти. Це зазвичай, так я б сказав, відсотків 50-60. Також призові відсотків 30. І 10 – це така розбивка мерч, там продажі, там всієї історії додатково. Але буває різне, тому що буває десь в якомусь регіоні спонсорських менше, а більше там на мерч. Наприклад, США, звичайно, покупають мерч, там, да, фанати більше, ніж там, наприклад, в СНГ в Україні. Ну, там, може, із економічних якихось обставин, там, але, такий, коротше. Ну, примірно, такий розподіл. А де більше фанатіють від кіберспорту? Тобі здається, Європа, там Східний світ, Азія, Америка, того, що мені здається, що ментальності теж різні, а ігри вроді ті самі. Де за них більше народ підтягується, де їм цікавіше дивитися? От ти правильно сказав, дисципліна залежить, тому що, наприклад, Азія 100% там тут дуже люблять кіберспорт, там це цілі города там, і так далі, але там Ліга Легенд, наприклад, КС там слабкий. Дота більш-менш, але Ліга Легенд у них там дійсно працює. Якщо це США, там Valorant, у них там зовсім Fortnite, вони рубляться. Європа – це Дота КС, звичайно. І Дота також у нас дуже гарна, в Європі. Але зараз така просадка по Доті пішла масово, тому що був такий ріст, дійшли до там 50 мільйонів призових, а зараз останній став там 4. А чого так? Чого так здулося? Ну, коротше, там була така історія з компендіумом, що всі гравці покупали компендіум. Ну, білети. Ти покупаєш білет, да, і часть коштів йде на цей призовий. Компендіум був не дуже гарний. Це одна із причин, там їх дуже думаю, багато. Там, спонсори десь відмовляються, багато десь. Коротше, багато такої двіжухи, що просто вирішили, якщо зараз зробити не 50, там поменшити, нічого страшного не буде. І дійсно... Люди розчарувалися чи ні? Ну, топ-гравці, ти ж розумієш, що тих, хто реально претендував на ці кошти, не так і багато. Ну, так. Виграє все одно там тільки пара команд і все. Ну, так. Valve вже не думають, як я вважаю, що вони не дуже думають про саме цих маленький топ. Хоча треба було б подумати. Вони більш думають про масу. Чого ти вибрав піти в сторону супорта цього бізнесу, заробляти на рекламі і так далі, а не піти разом з твоїми знайомими, друзями далі фігачитися в КС-ку чи ще щось грати разом з ними? Ну, я і далі фігачуюсь з ними. Ні, мається на увазі на кожен день професійно. Так, розумію. Дивись, це, по-перше, треба багато часу тратити. Так може здаватися, що хлопці там на сцені, десь там ще щось, вони працюють дійсно по 10 часов в день, 6 днів в неділю. Наприклад, наші хлопці, там команда LNG, то там за останні дуже багато турнірів, і у них там 23 дня гри без перерв. А це ж треба розуміти, це таке психологічне навантаження. Це і фізичне навантаження, тому що ти сидиш по 10 годин, і за цього там їжу ти зараз там приймаєш. Зараз всі люди, які там працюють десь на фізичній роботі і тягають мішки чи цеглу, скажуть тобі: Саша, ти що, дурачок? Ти сидиш і навантаження від того, що ти сидиш. Але я тебе розумію, у мене теж сидяча робота, і багато сидіти теж важко. Ні, якщо зрівнювати з тяжкою фізичною роботою, звичайно, тяжка фізична робота тяжка по-своєму. Але після тяжкої фізичної роботи я на різних працював. Ти приходиш, і у тебе таке, ти все зробив, ти красава, ти відпочиваєш. Тут ти ще далі собі, навіть коли вже 10 часов ці пройшли, вони ж ходять і аналізують, в голові аналізують і живуть повністю цим життям про Counter-Strike. Тому це, чому я не вибрав цей шлях? Тому що там, треба попасти в один час в правильну тему, в тому віку, якому потрібно. І маленький процент, виходить. Так, і маленький процент, я просто не попав в той час. Тому що тоді, коли я грав, мені треба було вже якось заробляти. А не було стабільності, не було якихось там заробітних плат, а грати, щоб вигравати 500 гривень там в неділю, А ти кажеш вік. Виходить, як в будь-якому спорті, є обмежений вік. Який цикл життя гравця в кіберспорт? Це, там, не знаю, від 10 років до 30, від 15 до 30. Як виглядає, і коли вони вже стають негодні, коли їх списують вже, як там, не знаю, в тенісі чи в футболі? Дивись, немає такої 100% формули, але можна там вже сказати, як кіберспорт існує, які взяти окремі випадки, і процентаж накинути. Тобто, наприклад, зараз там кіберспортсменів старше 30 років дуже мало. Це, наприклад, за общого пулу, звичайно, приблизні цифри, але я думаю, що там і саме кіберспортсменів, які грають на професійному рівні, я маю на увазі, там 3%.
3. Тобто, це дуже, Майже нема. Майже нема, да. Тобто це, і коли вони грають, це окреме задоволення. Наприклад, там є інтересне в Бразилії, це Фолен. З ним Неймар, там футболіст тусується і так далі. В нього там дуже багато підписників, всі фанатіють, йому там 32 чи 33. Дядя Фолен і до сих пор там так грає, що просто супер. А так таких Керріган залишився, дуже мало. В основному кор такий, це 20-25 років, приблизно так. Тобто все, що вище 25, це ти вже такий, олд вважаєшся. Що робити? Виходить, що? Ти, якщо до 25 до 30 років щось досягнув, окей, в тебе є якась медійка, ім'я і так далі, окей, там далі стріми, заробляти на цьому. А якщо ні, то що робити? Виходить, просрав 10-15 років свого життя, і ти лишаєшся з посадженим зором, сколіозом і ще чимось? Ні. Є вже нові ланки в кіберспорті, це, наприклад, студії. Що таке наразі кіберспорт? Давай так тоді. Це турніри, це студії, які це все демонструють, це турнірні оператори, які проводять ці змагання, і це команди. Оце кіберспорт наразі. І виходить така історія, що ти, наприклад, якщо не став гравцем, у тебе є шлях, наприклад, в студії піти, в турнірний оператор. Що ці студії роблять? Бо для мене там, як для людини, яка зовні, не дуже зрозуміло, що ці студії роблять. Давай, вкратце розповім. Це як телевізійні канали, щоб аналогія була зрозуміла. Телевізійні канали, і є, наприклад, якийсь івент, футбол, чемпіонат України. І чемпіонат України, коли проводяться змагання, продає їх бізнес в тому, що вони ще не тільки квитки продають, а й цей ефір. Ефірний і час. От студія покупає цей ефірний час, знаходить доп-спонсорів і на цьому також заробляє. Якось так. Окей, медійка, виходить. І є фанати, які хочуть дивитися за своєю командою, але вже не на турнірах, а там просто за нею дивитися. Окей. Так. Тобто ти, наприклад, ти був гравцем, у тебе не пішло, ти 25, там гарно щось відіграв якийсь турнір, але там цього недостатньо, щоб тебе там звали далі в якісь топові команди. Ти це розумієш, і ти можеш піти, наприклад, в аналітику, бо після кожного матчу є аналітика, спілкуються, можеш піти там ведучим, можеш озвучувати матчі, так? Озвучувати, коментувати. Можна бути просто стрімером сам на себе. Якщо ти там, дійсно, у тебе були якісь же результати, то іншим гравцям, яким більш молодше, цікаво взяти твій досвід, і коли ти граєш, розповідаєш. Тут потрібно харизму мати, там багато ще нюансів, щоб стати успішною, але як шляхів хватає. Окей. Бо виглядає, знаєш, інколи... Що печально, да? Печально, і знаєш, щоб батькам було що казати своїм дітям, що ти, якщо не будеш, не знаю, приділяти достатньо часу навчанню, то будеш як там отой гравець, що попробував, і в нього не вийшло. Але добре, що є альтернативи, тому що раніше їх не було. Скажи мені, от раніше, як це все тільки зароджувалося, скільки ти вже років в цьому бізнесі, в медійці, в рекламі, в геймінгу, скільки ти вже років в цьому? Дивись, 17 виходить, мені зараз 32, зараз 33 буде, і 15 я вже грав постійно, тобто в кіберарені, там з хлопцями, вже знав стрімерів, там, коментаторів, А якщо взяти як бізнес, там ми першу агенцію створили, коли мені було десь 23, це там 9 років тому. 9-10 років тому. 9-10 років тому. 10 років тому. Твої перші кроки, перші, не знаю, спроби, ти вирішив, що варто робити вже бізнес. І тоді ще ринок, на мою думку, не був до кінця до цього всього готовий. Розкажи, як це все відбувалося, як ти цей бізнес створював, на чому полягав цей бізнес, що ти робив на початку? Якщо бути чесним, а я завжди вирішую так робити, то не тільки мені ця ідея прийшла, це був там у мене партнер, який вже займався саме чим не кіберспортом, а початок був з інфлюенсу. Тобто був якийсь там, условно, стрімер, гравець, у якого там гарні пабліки, на той час ВКонтакті, наприклад, там є якісь підписники. І ми подумали, мій партнер, на той момент ще не партнер, запросив таку ідею, каже, слухай, можна ж продавати рекламу? І каже, нам би тут людей ще, а я знайшов гроші на цих людей. Якось так. І так з'явилась перша компанія, і ми там перший пост якийсь рекламний у когось випустили. Випустили, продали, виходить, перший рекламний пост. Да. І зразу почали заробляти? Зразу почали заробляти, але перші місяці окупаємось вийшли десь через півроку. Заробляти то почали, півроку... але якщо скільки ми А за що жили? Витрачали? Інвестиційні кошти, да. Де ти знайшов? Молодий хлопець 20-річний, знайшов на таку двіжуху. Хто підписався закинути свої реальні гроші в світ, такий там, кіберсвіт? Ми ж перше, що зробили, це піанельку підготували з прорахунками, і там не просто я прийшов, кіберспорт. А яка в тебе освіта? Юридична. Бачиш, то ти підійшов підкований до цього питання. Звичайно. Ми з тобою колеги, бачиш, але ми двома різними шляхами пішли. Ти юрист, який пішов
кібергеймінг, а я пішов більше по стандартній стежці. Того мені цікаво, ти приходиш з піанелькою до якоїсь людини, яка має гроші, і ця людина була хоч якось наближена до цього світу, чи ні? Так. Це був мій товариш, мій перший рекламодавець, роботодавець. Да, я колись там ще був його навіть помічником і був тренером по шахматам. Я кандидат в майстер спорту з шахів, і я багато там кого тренував. І ці люди, я так завжди цікавився, як вони, як бізнес, як все робиться. І тому я розумів, що коли ти колись приходиш, треба підготувати такі матеріали. Прийшов, підготував, він розумів, так стало цікаво йому, приніс гроші. Я написав рапорт на звільнення з поліції, і все. А ти працював в поліції? Да. Ого, цікаво. І що, в поліції як сприйняли те, що ти йдеш в кіберспорт? Нормально. А всі і так, ти ж розумієш, я з кіберспортом завжди і був. Тобто, там, наприклад, зміна, я їду, там матч Наві, я з телефоном в Твічі сижу просто в поліцейській машині. А ти прям в поліцейській машині їздив? Так, патрульний був, потім став на вже траси Київ-Житомир, попрацював там. Коротше. Ще такого шляху я не чув, що ти починав з поліцейського і пішов в кіберспорт. Це дуже цікаво. Перевтілення. З тренера по шахам починав. До речі, тренер по шахах, якось не дуже мені мечиться, що люди, не знаю, в поліцію зазвичай мені здається, що йдуть люди, які, наприклад, не знаю, люблять більш там спорт фізичний, вони там люблять підтягувати, збігати, ще щось. А ти шахи, комп'ютерні ігри, все де більш про сидячий спосіб життя. Хоча я знаю тебе, що ти там бігаєш постійно і так далі, але це вже ж інша історія, це ж не всі про це знають. Але як ти, наприклад, поєднуєш собі те, що ти взагалі там з одного боку вибираєш такі пасивні види спорту, де ти там, грубо кажучи, сидиш, думаєш головою, і взяв собі, вибрав такий напрямок, наприклад, першої роботи, де ти там бігав, злочинців мав ловити і так далі. Я трохи від іншого відштовхувався. Я брався за все, що мені здавалось нормальним, і адекватним по там таким якось внутрішнім цінностям. І коли треба, слухай, я молодий хлопець, закінчив, немає на той час якоїсь там роботи. Сидіти чекати у моря погоди, я думаю, краще я піду, поліцейський. Тоді вже поліцейським? Ні, я не працював в міліції. Патрульним поліцейським, там нова реформа. Я подумав, що це якась можливість там себе десь проявити. Це ж не обов'язково, що коли ти потрапляєш, знаєш, по поступкам вже треба людей оцінювати, а не по місцю, де вони працюють. Тому що є місцях, де багато поганих, але є і хороші. І не треба всіх там зводити до одного. Тому я пішов туди, там себе нормально проявляв, там працювали і так далі. А потім, коли я зрозумів, що є варіант покраще, який більше мені до душі, тому що, звичайно, я не думаю, що є прям люди, яким дуже подобається там ДТП оформляти там з потерпілими там і так далі. Тому це не любителя історія. Але комусь треба робити таку роботу. І, коротше, ти звідти пішов, і почався твій шлях в комп'ютерній індустрії, в іграх, в рекламі, і ти мав партнера. Ви зараз з ним разом працюєте, чи ви розійшлись? Розійшлись. Давно? Років 5-6 назад. Багато вже, на початку самому. Тобто перші 2-3 роки. А що не поділили? Це... Гроші, влада, є ж завжди теми в бізнесі які. Хтось не може поділити гроші, і в бачення різне, там, хто скільки має заробляти, хтось не може поділити обов'язки, хто чим має займатися. Або, наприклад, там влада. Хтось хоче бути головніший, хтось не хоче бути головніший. В мене ж так само був бізнес, в мене був партнер, тобто я це все теж проходив. Тому мені більш цікаво в тебе які причини. Давай, я так в нюанси не буду, ні, але так без нюансів. Глобально така історія. Що коли починали, це, по-перше, був у нас різний вік і різне сприйняття, і ми там розуміли, що там окремі обов'язки там я закриваю, бо я трохи старший, як не крути, там він помолодший був. І просто в один момент він підріс. І людина вже інша. Ми зрозуміли, якось, що вже, воно, знаєш, він вже інший, там, друзі. Ми були такими партнерами, які і друзями були, знаєш. Ми разом постійно працювали і щось. Потім в один момент щось змінилось. Ні, так буває, до речі, в житті. Мені один мій знайомий, знаєш, класну фразу сказав, що вони з дружиною зараз там розлучилися, того, що вони там були, там, не знаю, 8 років разом, і вони дуже сильно змінилися обоє. І що якби вони зараз зустрілися, то вони б один одному вже не підходили, знаєш, як пара. А тоді вони були зовсім іншими людьми. Того це, в принципі, так в житті буває. Люди змінюються, да. Тобі може вже здавати, що то не відповідає нормі. В тебе досить велика команда людей, які там працюють по різних проєктах.
І в тебе, напевно, роль як SEO команді. Так. Розкажи, як виглядає твій типовий день, чим ти займаєшся? Того, що з одного боку, я коли там дивлюся на тебе, ти вранці бігаєш, розумієш, ти спортик, іншого разу дивлюся, ти десь вже в барі, в кальянній, і вночі десь там тусиш. Ще раз дивлюся, ти вже десь там, не знаю, граєш в КС-ку і з хлопцями десь там на стрімі. І я не зовсім розумію, який в тебе режим дня, коли ти що робиш, того, що вроді активності, так як я тобі казав, вже одна на одну накладаються, і я не до кінця розумію, коли ти це все маєш поєднувати між собою, і ще враховуючи, що в тебе є робота і основний бізнес. Угу. Ну, у мене є графік, тому все просто прописано. І це складність, тому що є переключення. Ти правильно сказав, що дуже багато різного. У мене може сьогодні там бути задача, там треба по фінансам, там я щось там з піанелькою якусь розібрати, щоб подумати там по комісіям, як там чи якась проблема, наприклад, блогер народжує і не може зняти ролик десь в В'єтнамі. Знаєш, і це все може бути в один день. Це просто вже і така многозадачність, ти вже до неї звикаєш трохи. Так морально буває, що треба відпочити, але нормально. А стосовно дивись, я намагаюсь, коли, наприклад, зараз я не бігаю. Я коли готуюсь, я собі ставлю мету підготуватися, там пробіжати півмарафон. То в цей час я постійно буду бігати, і там поменше будуть сторіс з барів, звичайно. А буває моменти, коли у мене там місяці, там конференція, наприклад, Мальтійська, як зараз було. І ви місяць бухаєте. Місяць бігаю, місяць бухаю, місяць граю в КС. Ти ж розумієш, там всі авторпаті проходять, ти ж не буду бігати. Там, хоча є там, хто бігає. Наприклад, на Дубайській конференції ми бігали. Але це буває. Тому я, як життя складається, так воно і рухається. Я можу і то, і мені все подобається. Але спити треба закінчувати. Тому що сили забирають. Знаєш, раніше можна було погуляти в барі і нормально на наступний день себе почувати. Зараз вже так не виходить. Мені здавалося, і може зараз теж здається, може ти розвієш цей міф, але мені здається, що це бізнес, він такий більше для, не скажу підлітків, але для такої молоді. Ми говорили, там гравці там до 25 років, і люди в цьому бізнесі теж, з ким я стикався, теж які там в командах чи капітани, чи власні створюють тімки і так далі, їм зазвичай там до 30. Я не знаю нікого, хто старше. Люди потім що, просто займаються чимось іншим, чи це просто бізнес, який підходить для такого періоду життя, а далі треба займатися чимось іншим? Ні, я думаю, що просто із-за того, що бізнес ще молодий сам по собі, то у нас виборка років не така велика, тому ти робиш виборку, ти розумієш, що є, наприклад, я ж старший 30, є там Олександр Кохановський, просто людей менше, і вони ще коли б кіберспорту було 100 років, то, можливо, і підбірка була б інша. А зараз просто їх фізично бізнесменів, які займаються кіберспортом, в будь-якому віці мало. І тому, чи може кіберспорту стати 100 років? Того, що, дивись, шахмати, там гра, які вже там багато років, і в неї покоління грають. Карти, покер, так само. А от кіберспорт, чи може бути таке, що він з'явився, зараз як яскраво загорівся, побув, як з тим самим International. Дошли до 50, хайпанули, і далі піде спад, і всі про нього забудуть, і вже ніхто не буде цікавитися. Дивись, давай посмотримо. Це логічно можна прорахувати. Просто беремо спорт як альтернативу. Кіберспорт – це як спорт, в якому є багато дисциплін. Що може бути? Може бути, що футбол стане менш популярним, а баскетбол більш популярним. Так і в кіберспорті. Може бути так, що КС або там Дота буде в моменті там років 5 не популярна, буде щось інше. А як зробити я впевнений, що він 100 років проживе. Якщо світ проживе 100 років, це вже окреме питання. І в цьому сенсі, тому що є комп'ютери. Звичайно, що комп'ютерна зараз сфера розвивається. Очевидно, що далі у всіх будуть комп'ютери, це постійно. А якщо є комп'ютер, там знайдеться і гра. А якщо є гра, то є змагання. От і все. Бо мені просто завжди було цікаво, чи от якщо технології будуть розвиватись далі, бо, наприклад, дивись, раніше не було в нас там ігор, де можна було грати разом, максимум Тетріс, грубо кажучи. Потім появились комп'ютерні клуби, і можна було грати там по сітки з однокласниками. Потім це вийшло на міжнародний рівень, а зараз, чи то через те, що я вже став старший і мені менш цікаво, чи через те, що це десь менше озвучується, чи може я не на ті пабліки підписаний. Мені здається, що вже якось інформаційне поле навколо цього почало стухати, і що діти, якщо і грають, то вони грають в якісь такі дисципліни, які менш компетитив. Наприклад, там вони грають те саме Fortnite, Minecraft, де вони соло, тобто не командні ігри. І мені от здається, що
взагалі кіберсвіт, ігри і так далі, дуже багато випускають продуктів, які орієнтовані саме на це соло-проходження. І оцей командний дух змагання, він якось трохи відходить, відступає. Ну, я скажу, що я з тобою згоден. Ну, це просто поки що в бізнес-сфері це не дуже відображено, але я думаю, що воно просто трансформується в дещо що якщо ми зараз зрозуміємо, то ми з тобою мільярд там піднімемо, знаєш. Бо люди, це вже як таке веб-3 історія, де там свої світа. Ну, тобто, бо люди туди заходять, це як мультиплеєр. Ну, як, типу, там можна ж грати і разом. Але просто у кожного, мов, своє там життя, і вони там проживають. Я просто думаю, що це потім якось конвертнеться в щось трохи інше, яке поки що нам не зрозуміло. Давай по грошах. Розкажи мені, будь ласка, в тебе велика команда. Відносно до всього. Ну, відносно того, що якщо врахувати, що це вузька дуже ніша, і в тебе, виходить, в цій ніші там біля 30 спеціалістів в команді, ну, мені здається, це багато, того що там при 30 людях юристів чи при 30 бухгалтерах чи при 30 таргетологах, це, ну, типу, великі проекти вважаються при послугах. Тому що якщо ми говоримо e-com, то там, ясно, там 1-2 спеціаліста, ви там дропшипите і продаєте. В послугах, а в тебе послуга по факту, це багато. Який оборот робить така команда, не знаю, в місяць чи в рік? Прибутки не буду питати, щоб ти розумів, що це етично, ми можемо про це говорити поза кадром, але про оборот. Давай поговоримо про оборот. Скільки тобі така команда генерує обороту? Давай з того, щоб туди перейти, зрозуміємо, що є у нас в холдингу є декілька направлень. І деякі з них, наприклад, як команда, наразі там нульові. Вони збиткові чи нульові? Ні, нульові. Не збиткові, так як у нас є спонсор, який то підтримує, то нульові. Просто мається на увазі, що ми не даємо додаткову якусь там нашу маржинальність, не закладуємо в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ми вважаємо, що це також від нас така підтримка кіберспорту. Коли це нащо займатися командою, яка тобі нічого не приносить? Вона приносить мені задоволення. Як нічого не приносить. Я дивлюся всі матчі. Окей. Тоді, якщо про бізнес, дає додатково те, що є впізнаваність, мене саме, нашої агенції, як нашої услуги. І це репутація в світі кіберспорту. Якщо вже так бізнесово. Це має сенс. Добре. Ютуб-канал, який був збитковим весь час, але злітку там з'явився спонсор, і канал вже став там трохи в плюсове. А що за спонсор? Slot City. Ну, от в мене теж, до речі, виникало питання, я тебе хотів спитати про це, що от в мене є таке відчуття, що в іграх, враховуючи, що це люди, які там азартні, які вболівають, то дуже поширено і популярно, що приходять рекламодавці, ставки, слоти, азартні. Як і в спорті. Високоазартні всякі такі продукти приходять. Чи це, на твою думку, ок? Чи це, на твою думку, трохи те, що ти аудиторії своїй даєш можливість програти гроші, просто вибираєш якихось там більш-менш надійних рекламодавців, але, по факту, твоя аудиторія, якщо піде грати там в слоти, ми ж розуміємо, що шансів виграти там мало. Тобто це як в казино, чи як в лотерею. Тобто, як ти йдеш, купляєш лото забаву... А чому там мало? В лотереї мало, а в казино не мало. Окей, може в тебе є якісь інші враження. У мене про казино завжди було враження, що завжди мало шансів виграти. І тобі можу просто розказати, якщо ти закінчив, можу сказати. Давай. В цьому, ти таку тему прям підняв, знаєш, треба бути обережнішим тут. Як я вважаю? Я вважаю, що люди, всі процеси, які існують, наприклад, букмекерка, це просто автоматизація процесів спорів між людьми. Якщо букмекерка, якщо гемблінг, робляться яка історія? Це якщо легальне мається на увазі. Ні, ми говоримо Slot City має офіційну ліцензію в Україні. Ні, ми говоримо про легальне, тому що нелегальні, вони ж по факту шахраї, вони там забирають гроші твої і тікають. А легальні, вони мають ліцензії, їх перевіряють. Шахраї, дивись, а є шахраї, менш шахраї, які саме? Вони роблять, є процент виграшу. Наприклад, заходять дві людини в казино, як анекдот вже звучить, правда. Один, якщо там, вірогідність яка? Що якщо ти зайшов 50 гривень поставив, і я 50 гривень там поставив, то якщо ми так відкрутимо багато разів, то ти, і буде там 50 на 50 условно випадати, то казино заробляє 7% просто. Тобто один вийде своїми коштами, наприклад, чи виграє 93 гривні, було 50, стало 93, а той програє 50, заробляє на тих 7%. Тому казино глобально нічого поганого не робить. Просто посередник між цими людьми. Вона посередник, просто не між однією, а багатьох. І формула це регулює. Що дає ліцензія? Той, хто отримав ліцензію, той дає доступ до перевірки цієї вірогідності спеціальними системами надзору. І тому, Яка там вірогідність, Саша? Десь процент віддачі 93. Тобто вірогідність така, що 100 людей зайшло, по гривні пограли. 50 програють, 43 виграють. Тобто 43 виграють.
На 7 заробляють. Заробляти не тих 43. Ти зрозумів, да? Не Окей, 50. То це, в принципі, досить висока ймовірність. Бо в мене нормально, да. В мене були зовсім інші уявлення. В мене була, знаєш, думка, що там 100 зайшло, 98 програло, 2 виграло, і з цих 2 там ще зняли комісію, знаєш. Ні, ну ще важливо також дивитись, зрозуміло, що якщо ти заходиш і ставиш на 0, там чи якусь робиш неадекватну історію, то я тут її не враховував. Я мав на увазі, там, якщо грати червоний-чорний, знаєш, там де 50/50 приблизно. Окей. То це мається на увазі. Тому я в цьому нічого поганого не бачу. Якщо ліцензію держава видає, ну так, а я що можу? Рекламувати казино не зашквар. Ні, я вважаю, що ні. Ну, дійсно, моя думка, я сам і граю, і програвав багато, і так далі. Ну, треба просто шукати винних не в комусь, а в собі. Якщо ти там щось програв, то не граєш, що ти слабохарактерний, не можеш триматись. Це ж люди зараз піднімали цю тему, останнім часом не знаю, чи ти чув, що це хвороба взагалі. Ну, типу, грати в казино, в інші ігри. Ну, це хвороба. Я, наприклад, по собі знаю, що я дуже азартна людина, я не граю в казино, але я, наприклад, граю в покер. І в мене, наприклад, там бувають лучші дні, бувають гірші дні, знаєш. І в гірші дні буває інколи таке фомо, що ти такий, типу, ні, давай зайдемо ще раз, того що я знаю, що я там вмію грати, я знаю, що покер це ж там не казино, грубо кажучи, там зовсім інші ймовірності, і там ще твій скіл враховується і так далі. Можна отигратися, знаєш, а буває, що не виходить. І ти такий дивишся на баланс і так розумієш, окей, значить, вечір був дуже грустненький. Того я розумію, що, ну, але я надіюсь, що в мене немає ще, знаєш, цієї хвороби. Але я бачив ролики і так далі, що люди прям це сприймають як хворобу, що вони не можуть зупинитися. Так, ну дивися, якщо б не було б казино, він би знайшов щось інше. Де він би не зміг зупинитись. Тому якби, ну, я там нікому не бажаю там становитися там, гравцем в казино чи щось таке, бо там багато емоцій, ну, негативних, і зазвичай ти точно отримаєш свою порцію негативних емоцій, але вони емоції, і вони справжні і сильні, і навіть за негативними люди туди приходять. Ну, типу, головне розуміти, бути адекватним, розуміти, що нас там останні кошти грати не потрібно, надзвичайно. Там, якщо треба, як гравець, як користуюсь таким правилом, треба програвати ту суму, яку ти можеш собі дозволити програти. А потім треба поставити ліміт. Ну, це, звісно, складно, але... Фіксуємо, що треба мати межу і треба фіксувати. Давай тоді вертаємося до джерел доходу. Тобто є, як ти кажеш, є команда, яка в ноль. YouTube, який приголосив вже плюс через рекламодавців. Ну, да, ну, вважай, що в ноль також. Ну, добре, нехай, YouTube в ноль. І є де агенція. Гроші? Да, і є агенція. У нас основні кошти, які ми заробляємо, це інфлюенс-маркетинг. Тобто ви продаєте рекламу у інфлюенсерів. Тобто ви знаходите інфлюенсерів, ви знаходите замовника або знаходить замовник вас, і ви є між ними агенцією, і ви там контролюєте ці всі процеси, ви продаєте фактично їхню рекламу. Тобто ви, як їхні рекламні менеджери, виходить, працюєте, чи як це працює? Типу такого. Як це працює пошагово? Приходить бренд, каже, там, наприклад, ми криптовалютна біржа, там така-то. Нам цікава Європа там, та Латинська Америка. Потім ми відрізняємось там УТП. Да, там, чим вони відрізняються, чим вони кращі конкуренті. Вони кажуть, там, ту, і є там така реферальна система. Ми по ці всі дані готуємо їм офери, де вказуємо канали, з якими ми вже працювали, які вважаємо, що підходять там, під їхню нішу. Під їхню нішу, да. Готуємо ці канали, статистики, всі показники, ціни. Наша комісія туди заложена. А яка комісія, наприклад, в такої агенції, виходить? Дуже від бюджету чи від чого, виходить? Дуже різно, дивлячись від регіону і платформи. Давай середньо по ринку не будемо. Так, я розумію, що є там крипто, є геймблінг, є просто щось інше. Давай в середньому візьмемо візьмемо загально, там, Європа. Там, чи Америка, наприклад, який процент виходить? Дивись, скажу чесно, тому що тут можна казати просто якусь циферку, знаєш, а можна сказати чесно. Від 15% до 50%. Від бюджету? Да, звичайно. Прям це дохіра, Саш. Я чув, наприклад, що в Україні... Так, дохіра, які різки, слухай. Якщо щось не випустилось, так ти цей мінус закриваєш. Ти ж поняв? А блогери такі бувають. Бувають, що щось не випускають. Стабільна якась двіжуха, то просто кидають. Ну, типу. Ну, це дуже не... А потім судись. Я навіть з юристами спілкувався. Як, наприклад, якщо ти за покупка, блогер в Мексиці, в Колумбії, ну... А який їм сенс кидати тебе? Вони не дуже розумні. Окей. Там немає сенсу. Вони просто, причому вони не кидають прямо. Так і напишемо заголовку, Саша. Блогери не дуже розумні. Ну є і розумні. Бо я, наприклад, спілкувався з людьми, які це робили по СНГ-шному ринку, і мені називали ставки, що, наприклад, вони від бюджету беруть 10-15, і інколи 20, якщо вже якісь такі, знаєш, там ніші пов'язані там більш чимось там ризиковані. Дивись, ти ж чесно хотів, я мог теж так назвати. Ні, то я ж чесно говорю. Але бачиш, я думаю, що у них не 10-15. Окей,
Окей, ти думаєш, що в них так само більше, просто вони... І дивись, якщо бюджети виділяють дуже великі, і є, наприклад, така прозора структура, то вони можуть дійсно ставити 10. Але, наприклад, якщо це, пофантазуємо, наприклад, 10% від $5,000. Ну, це $500. Типа, це навіть не покриває там роботу менеджера. Ну, нормально, якщо брати з офісом, повністю закриття на одного юніта, то там не вистачає же ресурсів. Так, ну, а як ти там поставиш 10%? Це не треба нормально. Але якщо це вже $100,000, то 10% – це $10,000, які можуть покривати команду і приносити маржинальний плюс. Коротше, все залежить від бюджетів. Якщо більше бюджету, можна з вами торгуватися. Бо хтось може подивитися і прийде... Це я так прямо і кажу завжди. Типу, ну, чим більше бюджети, тим менше наша комісія, тому що це більше коштів. Ну, типу, менше, вам вигідніше, і нам вигідніше, все супер. А як ти контролюєш, не знаю, як твоя команда контролює оцих блогерів? Тому що ти кажеш, що є багато випадків кидалова, є багато випадків, що вони якісь несистемні. Плюс у вас часова різниця. Тому що ви в Європі, ви в Польщі, вони там десь там, як ти кажеш, десь в Америці, в Латинській і так далі. Тобто різниця в часі. Як у вас з ними комунікація побудована? Ну, тут треба віддати должне нашим менеджерам, тому що у нас так построєна структура, що у нас є мотивація, не тільки фіксирована оплата, а ще бонус. І цей бонус, він такий більш істотний навіть, ніж фіксом. Якщо людина гарно працює, вона може заробляти багато. І тому так построєна історія, що люди відповідають і по вечорам, і навіть вночі, і всі зацікавлені, тому що отримують від цього гарні премії. Ну, то бачиш, питання мотивації – це гроші, так? Чи ще якась є, не знаю, не фінансова мотивація, чи тільки гроші? Ні, у нас там багато бонусів нефінансових, там і тим паче. Ну, і от ти кажеш, там ще YouTube-канали, команда, навіщо воно, якщо в ноль? Це ж також здає таку определенну атмосферу, тому що у нас багато хто вболіває за нашу команду, у нас є наш YouTube, всі діляться нашими там відео з друзями. Ну, тобто є що про компанію розповісти, як ти кажеш, це додаткова така вартість компанії, да? Ну, тобто, бо людям хочеться розповідати про інтереспорт, а не просто, типу, знаєш, бувають такі роботи, що люди питаються, намагаються нікому не казати, що вони там працюють. Тобто бюджетонаповняючим є реклама, по факту. Тобто всі інші – це сайт-проджекти, які ви розвиваєте для медійки, а гроші йдуть з реклами. Да, якщо так по цифрам, дивись, я приблизно накидаю, тому що саме цей рік я б назвав качелі. Все рік у всіх качелі. Я скажу, що найскладніший рік за останні роки. Я з ким не спілкуюся, всі кажуть, 24-й рік прям був дуже важкий. Знаєш, багато хто там так само з точки зору духовності підходить, знаєш, трансформаційний рік його називають. Давай так будемо його так само називати, що в нас наступний рік буде легше. В мене так само цей рік був піпець який важкий, того я тебе розумію. І розумію, що качелі, але давай таку середню по палаті брати, там, не знаю, цей попередній рік, між ними якийсь там середній виведемо показник. Давай, дивись, що був максимальний оборот місячний, десь 360 в доларах, а мінімальний був 50. Ну, давай візьмемо щось середнє і таке вийде. Ну, то це в рік, виходить, скільки в середньому? Трохи більше мільйона, півтора чи скільки. Тобто півтора на рекламі можна робити. Причому, що... Ні, ну це ж не дохід. Ні, я розумію, що дохід ми домовлялися, що ми дохід з тобою обговорюємо поза камерою. Окей, ну, і ми говоримо оборот. А які ж там дохід, одні розходи? Одні розходи, компанія завжди збиткова. Ну, видно, що ти маєш юридичну освіту, що вічно убиточний бізнес, я тебе прекрасно розумію. Ми теж, знаєш, бухгалтерські послуги надаємо того. Ми прекрасно розуміємо, що в клієнтів вічно убиточні бізнеси. Скажи мені, скільки часу пішло, ти кажеш, півроку пішло на те, щоб розкачати цю собі-жуху, коли ти починав, щоб вона почала приносити гроші? Дивись, ну було ж у мене, вважаю, 2 запуски. Да? Тобто перший це коли була моя перша компанія з тим партнером, а потім вже коли я запускав інтереспорт, це вже 4 роки тому, зараз буде 5 років. І при повторному запуску, то ми вийшли вже, ну, тому що в мене вже все розуміння було, і я вже багато шишок набив, там ще в прошлому, вже є розуміння. І ти, ну, швидше виконуєш все, що треба. І ми на другий місяць вже вийшли в плюс. І навіть дійшло до того, що інвестиційні кошти просто розділили в процентажі, на якому домовлялися, тому що воно вже було не потрібно. А ти другий раз теж починав за інвестиційні кошти? Так. То ти мені здається, завжди це нормальна маєш історія. досвід пошукування інвесторів, в принципі, хороший. Так, ну я скажу чесно, там кошти це також дуже важливо. За чужі легше починати бізнес, да? Ні, а воно справа не тільки в грошах. Справа в тому, що коли тобі хтось, ну, там, інвестує в тебе, він ще і душою за тебе вболіває і максимум допомагає. Це дуже важливо. Ну, наприклад, мені важливо, коли є команда, у мене дуже гарні інвестори, це такі family and friends інвестиції, тобто це не фонд. Закрите коло, виходить, людей. Ну, так, вони всі скинулись, там, условно, по якійсь сумі, отримали долю, там ми зразу робили якийсь план дій, там, і все.
Ну, тому якось так. І тут достатньо швидко вийшли на самоокупаємість і вийшли в плюс. Ми з тобою говорили про те, що щоб стати успішним кіберспортсменом, треба дуже багато що факторів склалося. Вік, час, правильне місце, правильні команди. Ну, коротше, шансів дуже мало. Відповідно, команд є дуже багато, гравців є дуже багато, шанс дуже невеликий, що ти там станеш зірковим. Як серед людей, які там займаються рекламою в цій ніші? Тому що ми з тобою говорили, що бізнес молодий, відповідно, конкуренція в тебе ще невелика, чи вже така велика на таку маленьку нішу? Як тебе це зараз оцінив? Я поцінив, що велика, але дуже багато нюансів. Ну, в плані багато інструментів, всі все по-різному роблять, і ще нема такого, що ти щось там повністю під себе забрав. Тобто нема такого, що на ринку хтось там, ну, наприклад, які були там змоги, да? Хто як намагався. В США там дуже постійно були стартапи, і це кожен рік, хто приходить в цю сферу, наприклад, там в Young Business Club, ми ж там познайомились, там коли спілкуєшся, так всі кажуть, а чому ж не розробити апку, де можна буде знаходити, типу, блогерів? До речі. Чого? Чого ні? Та ні, також всі питаються зробити. Фішка в тому, що воно не працює, типу, тому що все одно треба оця комунікація. Бо блогер, він специфічна. Ну, як би людина. Таких, дивись, каналів, де блогери такі, як ти, чи там як Intersport News, де там все грамотно, адекватно відповідають, таких небагато. В основному блогер — це якийсь трешняк. Хаотичні якісь люди. Да, якийсь трешняк, чи він там, просто ніколи не працював там з дорослими людьми, і він там пише там, з помилками там тобі, там, які кошти, там, і називає щось з голови. Тому це така от специфіка. Тому є де схватитись, це просто не апка. Треба знайти якусь цю от історію і взяти її як актив, поки яка вона сам шукає. Поки що апки не розробляєш, да? Апки не розробляєш. Нема сенсу. Ждемо, поки не подорослішують, да? Поки ці блогери. Ні, їх треба, може, просто по-інакшому це все оформити. У мене зараз є одна історія, будемо вже робити. Ну, дивись, LinkedIn. Там, по факту, шукають айтішників на роботу. Айтішники, вони ж теж супер часто люди специфічні. І супер часто теж там не люблять відписувати, не люблять спілкуватися і так далі. Але рекрутери, але вони знають, що якщо їм треба, щоб їх знайшли, їм треба мати сторінку на LinkedIn. І рекрутери, які їх шукають, теж розуміють, що їм треба закрити вакансію, і вони шукають на LinkedIn цих айтішників. І ті не в захваті, але один одного там знаходять, спілкуються, домовляються. Може, все-таки є смисл якусь таку апку розробляти, і щоб блогери почали нею користуватись. Того, що ж, має статися якийсь такий момент, що всі захочуть, не знаю, оцифровувати спілкування, щоб було зручніше. Бо і тобі буде зручніше, ти зайдеш, поставиш категорію, там, бюджет від 100 до 500 доларів пост, не знаю, регіон Бразилія, і продивишся, хто є, подивишся їхні кейси, подивишся ROI, там, Return on Investment, який там був на попередніх рекламах, все біло і так далі. Просто поки що може... Звучить це розумно, це я розумію. І люди ж там не просто так 100 мільйонів давали. Просто що воно щось, знаєш, чогось не вистачає в цьому пазлі. Звучить все ідеально. Шукаємо. Саша, шукаємо, щоб щось запрацювало. Я, наприклад, вже, мені здається, знайшов. Якщо тобі цікаво, то там вкратці, тому що зрозуміло, що не будемо про це. Така двіжуха, зайти з точки зору оцінки блогерів, а не з точки зору як продажі їх постів. А, наприклад, це є там Black Influencer List, де буде як репутаційна доска. Ага. А потім з репутаційної доски додати можливість там з'єднатися з блогером і так далі. Тому що зараз немає на ринку регулювання, і то, що я кажу, що вони кидають, треба інший, значить, метод регулювання. Не можемо юридично, там знайти десь в В'єтнамі, там, зрозуміло, що там за $1000 судити з ним, така дорожче вийде. Дорожче просто вийде. І тому такий би інструмент би мог регулювати. Це, до речі, класна штука. Така таблиця рейтингова, і щоб показували, хто краще, хто більше, всі будуть ставити їм правильні відгуки. Це, до речі, хороша ідея. І бренди могли пригеструватись, і писати дійсно відгук, як він з ним попрацював. І для інших брендів це також допомагало б. Не знаю, наскільки б це бренди робили б, треба їм якусь мотиваційну історію додатково робити, але можна. Цікава ідея. Скажи мені, будь ласка, вертаючись про команду. Я розумію, що це проект про медійність і про українських гравців і так далі. Вони, ці хлопці, вони в кіберспорті як давно? І як ви їх знайшли, як ви їх зібрали в команду? Як цей процес відбувався? Дивись, як це зазвичай там я роблю. Я в цьому випадку шукаю капітана. І під капітана я йому говорю, кого потрібно. І він вже мені там розповідає свою точку зору, і ми від цього починаємо так. Тобто так як я не є вже гравцем, я знаходжу того, кому там довіряю, і щоб він під себе формував, а я вже там регулюю, дивлюсь, щоб не було якихось там дивних речей.
Наразі у нас колектив просто змінюється. Колектив у команді вже 3 роки, і тому там були різні капітани, різні гравці. І зараз состав у нас на піки. 86-те місце в світі, 3-те в Україні, 56-те в Європі. І така історія, що у нас прийшов капітан з Passion UA, це команда Зінченка, яка зараз нас обганяє на першому місці. Вони, капітан, у них Зінченко спонсор, футболіст з збірної України. І який має команду, яка грає в КС. Так, яка гарно грає, мало того. І наш капітан, це їх капітан минулий колишній. Зараз він у нас капітан, і за півроку він там... Ви його вкрали, чи він вас сам захотів прийти? Ні, сам вони там зробили свій решафл, там прийшов Фір, якщо не помиляюсь. Ну, там інший капітан з іншим баченням команди Passion UA. А у нас, ми з Кирилом домовилися. Кирило також в Варшаві, то Марат такий у нього нік. І так якось пішло. І він там сказав, що потрібно, які заміни. А я йому кажу, слухай, 3 місяці треба показати результат топ-100 світу, бо спонсор може вже все. Ну і дійсно там був спонсором. А ви не були в топ-100 раніше? Ні. Ми були колись, але випали з нього. А треба зараз бути. 3 місяці він каже, давай, мені треба оце. Через 2 дня вже каже, там треба 2 гравців змінити. Я так, ти ж тільки прийшов, то нова мітла по новій 3 місяці, каже, дуже швидко треба, швидше. І все, зробив правильні дії. Змінив гравців, поміняв там трохи мотиваційну составляючу, там трохи з'явився тренер, точніше тренер вже і був, але з'явився до тренера ще в команду психолог, вже там це ціла команда, і в цьому і зараз такий рост йде. І ви вже вірвалися в топ-100, ви стали 86-ті. Так. Це коли ви вірвалися? Оце зараз десь недавно, да, виходить? Ми вже тримаємось місяця 1,5. І які плани? Далі ти хочеш в топ-50? Топ-50 стоїть. Тобто наступна ціль топ-50. А далі? Далі топ-30. Тобто такі серйозні кроки будуть. А що це по грошах? Буде якось давати, чи тільки впізнаваність буде далі мінятися? Буде, тому що там з'являються вже додаткові спонсори, бо там будемо дивитись, тому що поки ти українська команда, котра не грає, ти ж ще треба розуміти, що команда в Європі, вона може виїжджати на якісь невеликі лани. Наприклад, нас на турнір лан не випустили. Щоб нам гравців випустили з України, треба... А вони в Україні, хлопці, так? Так, да, всі, окрім тренера. Окрім капітана, да, тренер теж в Україні. І щоб вони виїхали на турнір, наприклад, там був $5000 призовий, а цей турнір вважається замалим, щоб на нього давали виїзд. Звичайно, якщо б були в Європі, це і спонсори, тому що такі турніри грали, були б в формі і так далі. Але для українців складніше. Не можна грати онлайн? Можна, але спонсору ж прикольно в його формі, вийшли, фоточки. Тобто, зрозуміло, що це можна, але це ж складніше, ніж європейській команді. І тому українським командам складніше і спонсорів шукати, і підтримку. Тому кожен спонсор, хто нам підтримує команду, то вже благо, да? Може, є сенс тоді ще запустити якусь команду європейську, щоб вони могли спокійно їздити? Чи може навіть зібрати тут з українців, які вже в Європі? Дивись, може. І можеш звертатись до мене, ми це все організуємо. Але ми ж робимо, то треба розуміти. Я не інвестор, який інвестує в кіберспортивні команди. Я можу зі своєї сторони. Це все менеджерити. Я знаю всі нюанси, знаю цінову політику. У нас всі адекватні ціни будуть. Краще, ніж будь-якої іншої команди, тому що ми знаємо цінову політику, зарплати гравців, там, в плані дуже давно. А скільки гравці заробляють взагалі, мені цікаво? От команда така, яка там в топ-100 світу, скільки гравці нормально мають заробляти, щоб було розуміння бюджету, який треба, щоб таку команду запустити? Давай так, щоб нормально, і так, що все є нюанси. Наприклад, в топ-100 зараз, там, до топ-60 світу, від $1000 до $2000. Це іменно ставка, да. У них також там багато є приростів, там таких нюансів. Плюс треба розуміти, що мабуть, ті, хто інші бізнесмени, там підприємці нас будуть дивитись, можливо, думають, що багато відсотків забирає собі організація з призових. Але ні. З призових організацій зазвичай найсаме високе, що я чув, це там було 50%, що забере. Саме високе, але зазвичай це там 15-30%. Тобто 70% коштів. Призові це ж таке, знаєш, можна їх виграти, можна не виграти. Того, що... дивлячись, яка в тебе модель, бо якщо ти Астраліс, там якась команда з топ-5 світу, то у тебе модель вже на призовій, ти вже враховуєш це як, обов'язково, там, ти такий, 10 турнірів, такі-то призові. В 3, якщо ми в призах, наприклад, ми там топ-5 світу. Якщо ми в 3 призах, це такі-то кошти. Якось можна строїти вже бізнес. Тобто є сенс. І у вас є теж плани такі дорватися до цих топів, щоб можна було боротися за призові теж? Звичайно, але це буде складно з точки зору такого, знаєш, там вже інша буде проблема, але, сподіваюся, ми його пройдемо, але буде проблема в тому, що прийдуть за нашими гравцями топи.
і будуть хотіти їх викупити. І от там буде вже, треба буде дивитись по ситуації. То в тебе вже, коротше, модель така, що ти, якщо що, маєш два варіанти розвитку. Або робити команду, яка буде в топ світу, і можна буде заробляти, або просто вони стануть класними гравцями, і ти просто захочеш зробити продаж гравців, як продають інколи якісь там футбольні клуби. Да, плюс в їх історію життя потрапити також. То ти зробив інкубатор гравців. Є бізнес-інкубатор у нас по бізнесу, а у вас є інкубатор комп'ютерних гравців. Ти знаєш, таке є і в футболі. Наприклад, там багато команд, навіть ті ж Динамо, хлопці себе показують чемпіонаті України, а потім їх покупають в більш крутіші команди. Але хотілося б стати самому Реал Мадридом, знаєш. Тому там будемо дивитись, бо це не тільки від мене одного залежить, а й від гравців, тому що, знаєш, якщо хтось там скаже, я там все життя мріяв потрапити в цю команду, і ця команда запросила, і все сходиться і по коштам, то звичайно. А ти кажеш, команда зараз в Україні, і вони не мають можливості виїхати, то вони грають в чемпіонатах, які є по Україні, чи як це? Ні, міжнародних онлайн просто. Міжнародних онлайн, окей. Зараз яка історія яка? Щоб тобі виїхати, тобі потрібно вийти на турнір, який є в календарі змагань Федерації кіберспорту. А там тільки великі турніри. Виходить, на маленькі турніри, їх просто в календарі немає, потім як ти виїдеш на турнір, якого немає в календарі. Все, отак воно. А скажи мені, будь ласка, команд багато в Україні зараз? Чи це для них щось таке, знаєш, бутіково, маленьке, не знаю, там 3-5 команд, і їх всі знають, чи команд, не знаю, десятки, сотні, як це зараз виглядає? Дивись, якщо брати багато що дисциплін, ми ж не беремо тільки КС, то команд вистачає сотні. Сотні, не Valorant, там є ж ще PUBG, от хлопець не виїхав, є одиночні ігри. Дуже багато ігор, бо багато таких турнірів не виїжджають. А українці на ринку світовому, вони потужні вважаються гравці? Чи вони вважаються якісь середні? Чи Ні, потужні. СНГ завжди вважалось. А чого так? Що, скажи мені завжди цікаво було, чого наші гравці, вони настільки потужні? У нас же ж комп'ютери з'явились пізніше, ігри з'явились пізніше. Як так сталося, що наші гравці є такі потужні досить в світі? Мого прикладу, щоб було цікавіше. Заходить на буткемп перед турніром, а там це тренувальні дні, такі ти можеш пограти, там, всі тренуються. Отут було в Кінгвіні така база гарна. І заходять наші хлопці, і там, а ті вже уходять. І вони такі, що у нас вже закінчилось тренування, сьогодні одна гра, і все. В цьому різниця. В тому, що наші реально грають і реально багато тренуються. Я маю на увазі не тільки наш колектив, а дійсно всі. Тому що живуть цим. А є ті, хто приходять. В Європі більш вони розслаблені. Так, розслаблені. А наші їбашать, да? Нас їбаше 24 і в кіберспорті теж. Тобто, мені завжди, знаєш... Воно на дистанції просто сказується, Дисонанс завжди викликає, знаєш, того, що це все-таки вроді би гра. І розумієш, що будь-який спорт, він вже перестає бути грою, того, що там для мене, наприклад, та сама дотка чи ще щось, це гра. Я прийшов, раз в тиждень запустив, пограв, злив трошки рейтинга і пішов спати, знаєш. А який у тебе рейтинг? Треба подивитися. Я зараз там рідко граю, але там десь біля 1000, може 1500, невеликий. І, відповідно, там були моменти, коли там був 2,5 і так далі, але це було дуже давно, знаєш, того, що коли ти граєш там раз в місяць 2 катки, то ти його тільки зливаєш. Тобто ти його не може йти тільки вниз, знаєш. Один просто. І, відповідно, тоді, але все одно для тебе це там етап розслаблення, тобі там з друзями зайшов, пограли, посміялись, пожартували і розійшлися. І це там етап гри, етап задоволення. Чи хлопці отримують ще задоволення від гри, якщо ти кажеш, вони грають 6 днів в тиждень, по 5 годин, 6 годин в день, це ж перестає бути будь-яким задоволенням. Це треба у хлопців запитати, а не у мене. Я скажу, що це все-таки, коли професійний гравець, воно вже і, задоволення то задоволенням, але вже є інші задачі. Тобто, можливо, Кріштіану Роналдо не кайфує, бігає на тренажері, знаєш, але це треба робити. Люди, вибирають собі свій шлях, стати там видатними кіберспортсменами, і, звичайно, щоб там досягнути чогось, тобі треба, не просто кайфувати кожен день, а треба ще й не попрацювати. А скажи мені, будь ласка, як ти бачиш, що буде відбуватись далі? Тут люди зараз на даному етапі, ти кажеш, працюють багато годин. Як буде в майбутньому? Що буде змінюватися? Чи ми йдемо, не знаю, в сторону того, що буде кіберпанк, і ми там будемо нейролінки собі вставляти в голову і будемо працювати, знаєш, без клавіатур, без нічого, просто там силою розуму грати? Чи якісь ти інші бачиш перспективи розвитку кіберспорту? І взагалі, як ти бачиш його майбутнє? Я думаю, що років 10 точно буду приблизно в такому ж рухатись темпі, як і зараз, нічого сверх такого. А далі будемо дивитися, як буде вже впливати іскусний інтелект.
Тому що, мені здається, якось він також влізе в кіберспорт, але поки вже що вже ж були якісь там змагання, коли пробували обіграти штучний інтелект, ставили когось того самого, не пам'ятаю, чи Денді, чи ще когось. AI-ботів? Так. Угу. Так. І вони ж виграють вже завжди, виходить. Та дивитись не прикольно. Ну, що, перший раз було прикольно, але, ну, типу, ну, ти прикинь, матч Наві проти ботів іскусственного інтелекту. Ну, не знаю, ну, типу, один Хто раз... виграє, понятно, одразу, да? Ні, просто це ж, от, наприклад, шахи, це ж, ну, як на мене, подубило, ну, трохи. Бо, типу, зараз читерів навіть на високих змаганнях дуже багато. Постійно з цим скандали. Бо комп'ютери вже переграють людей. Ну, все, там може така різниця, що, ну, типу... І читери мають десь там наушники, які їм кажуть, як ходити, чи що Ну, останній розклад був той матч, забув фамілію чувака. Коротше, він, ну, на дуже великому уровні, типу, ходив в туалет, в туалеті знайшли телефон, і він там, типу, включав позицію, типу, він відрицає, і він включав позицію, ну, він подивився, прикинь, він так гросмейстер, подивився позицію з комп'ютером, він приходить, він вже по-іншому все бачить, знаєш, типу, ну, явно, якби, це преимущество дуже велике. Тому, ну, я думаю, щоб такого не було, і так чити є в КСі. Це також одна із проблем на такому рівні. Саме зараз велике і сложне питання, що це в топ-100 попасти, там, це ще можливо, а в топ-50 дуже складно, тому що тобі приходиться конкурувати з командами вже з топ-50, а в них вже там буткемпи свої, зали, хороші заробітні плати. Ну, в плані, у нас непогані, але мається на увазі, вони вже там, і вони вже мріють про топ-20, топ-30, і ти, типу, в ролі все одно відстають, ну, бо вони грають гарно, раз вони там знаходяться. І ти їх все время наздоганяєш. І оце от найскладніше, тому що, ну, умови різні, а тобі їх треба перемагати. І тут вже хто більше гріндить, той переміг. Про наздоганяєш. Хто бігає, той може наздоганяти. Ти от вибираєш для себе спорт, я розумію, біг. Так. Чого це твій спорт? Як ти, не знаю, вирішив, що це буде твій спорт на кожен день, марафон і так далі? Як ти до цього доходиш і що тобі це дає? Ну, я завжди бігав, я ж займався і футболом, і мені просто подобається, чесно, я там відпочиваю. Коли я бігаю, бо так у мене голова все время щось думає, щось придумує, а коли ти бігаєш, ти починаєш думати, як добігти. І це єдине, що є в голові, знаєш, ну, типу, як правильно дихати і так. Ну, мені дуже подобається біг, тому я бігаю в кайф. Тобто для мене це не якась історія там для тіла чи ще щось. Це історія чисто відпочити. Ми з друзями збираємось, і потім мене там товариш втягнув це в плані на турніри. Постійно якісь їдеш, підготовлюєшся, це такий вайб якийсь. В тебе турніри і по роботі, і турніри і по хобі. Турніри, ти така людина, яка азартна, виходить. Получається, да. Скажи мені, будь ласка, що тебе ще мотивує, крім азарту? Які тебе штуки пушать вперед, кожен день вставати, робити свою роботу? Крім азарту. Та ну, ціль. Хочеться, щоб всі, хто біля мене, це і близькі і родичі, да, і колеги, і друзі, кайфували від життя, робили там свою роботу і насолоджувалися. І типа, бо, знаєш, багато хто там щось дуже велике, а мені б, щоб вокруг всі кайфували. Мені важливо, дійсно, щоб всі себе чувствували вокруг, ну, добре, знаєш. Тому що коли ти ходиш, один, у тебе все гарно, а всі, ну, в такому поганому ситуації стану. А таких компаній я також багато бачив з такими фаундерами. Там, то якось це не прикольно. Все одно так разом розвиватися, йти і там, цінувати кожен момент життя. Ну, я поки що, наприклад, не можу розслабитись нормально. Це окремо. Тобто біга не вистачає. Щось кіберспорту не вистачає, щось треба ще. Поки що шукаю. Якісь там, не знаю, ретріти, релакси, масажі, треба все пробувати. Може бути. Я не їздив на ретрити ще. Скажи мені, дуже гарно, що ти хочеш навколо тебе вся команда, щоб всі були так само розслаблені, задоволені, щоб всім було по кайфу. А ти це сам придумав, чи ти з когось береш приклад? І чи в тебе якась рольова модель, не знаю, там в житті, в бізнесі, з кого ти цей приклад береш? Ні, я, мабуть, знаєш, я з іншої ситуації відходжу. Із того, коли я працював в компаніях, як би я хотів, щоб був там. Як не було. Як не було, і того, що от, ну, бо завжди якась оця двіжуха, що хто вище тебе по статусу, щось підколоти намагається, десь, знаєш, самоутвердитися. А мені здавалося завжди, що це так тупо. Ну, і я думаю, що не можна бути і нормальним, і розумним, і тебе все поважати будуть, і все буде шикарно. І хотілося таким самим, і хочеться до сих пор стати таким прикладом. Знаєш, нормальним просто бути нормальною людиною. Це ж не так і тяжко, в принципі. Такий свій пацан, хоч буде своїм пацаном. Да. Ну і щоб, звичайно, і субординація потрібна, і там, і щоб всі виконували свої обов'язки. Але хочеться, щоб, ну так, була така обща атмосфера, що всі розуміють, ну, всі в одній лодці,
рухаємось. Всі розуміють, що все хорошо, але якщо що, то Саша бивший міліціонер, поліцейський, і якщо що, може там словце підібрати. Скажи мені, крім цього, що все виходить, я ж розумію, що бувають факапи. Може було їх кинути, ми розібралися, про те, що бувають там з фаундерами різні історії. Які ще були факапи на шляху твого цього бізнесу, які тобі найбільше запам'яталися, може тебе найбільше чогось навчили? Є один в цьому році. Ну, як факапи, дивись, вони не на нашому боці були, а просто глобальна ситуація. Ми там бренд називати не можу. Бо без нас давай. Так, але, коротше, бренд взяв амбасадора. Ну, назову вже Майка Тайсона. Але який бренд не кажу. І вони, так як ми там багато з ким працюємо, вони знають, що ми там розбираємося в твічі, і у них в контракті було прописано, що раз в місяць Тайсон буде грати в їх продукт. І ми повинні були цим всім займатися, щоб він зайшов, це все зробив. І щоб канал існував, і просто там щось було, бо там раз в місяць він приходить, ми повністю під ключ це контролювали. Ну, коротше, місяць проіснував канал, став другим каналом англомовним на твічі під подкастом. І Тайсон робить ролик, що завтра буде на стрімі, вже там все несеться. І не приходить? І не приходить. А чого не прийшов? А вони, коротше, там зараз... Не після заплатили? цього кейсу там далі посилання будуть. Бо вже сьогодні іска відправили на нього, наскільки я бачив в конетях, на $1,5 мільйона. Тому що вони то лі спеціально, то лі ні, я ж не знаю. Тобто, це їх відносини, наша задача була обслуговувати. Не заплатили йому, чи що? Ні, вони йому заплатили. Наоборот, він, коротше, наскільки я розумію, сказав, а як я можу стрімати, якщо в цьому штаті, наприклад, за рекламу там буде кримінальна справа, в Неваді, наприклад, якось. Ті говорять, так, в смислі, ви ж там підписали все самі. То їдь в інший штат. Да, ні, а він говорить, так, а я думав, що, тут же написаний пункт, що мене не будуть дивитись в Неваді. Ви ж казали, що не будуть. А як можна твіч, ти ж... Ну, я розумію, так. Тебе можуть дивитись, звідки захочуть. І от за цього пункту він просто не вийшов. Нормально. І весь проєкт накрився, а проєкт був дуже цікавий. То в тебе є контакти Майкла Тайсона, якщо що, можна... Ну, у мене через рукопожаття. Через рукопожаття. Я можу сказати, що я там через 2 рукопожаття вже можу до Майка Тайсона достукатися. Прикольно. Я думав, навіть нам розіграти перчатки, тому що такі плани були всім кентам в Варшаві, перчаточки від Тайсона. Але ні. А скажи, ще якісь селебриті, до яких ти так через одне рукопостискання був близько, які таких відомих людей? Ну, зараз там, як я вже забув, як жінка, коротше, Кріштіану Роналду. Нова жена, і у неї там багато підписників з нею працювало, наприклад. Неймар, Сімпл, таких вже, Ні, то давай накидаю відомі ці імена, я потім їх в хештаги повписую. Люди, які їх знають, думаю, їм буде цікаво, що ви з такими брендами працюєте. Скажи мені, чи є ризики в цьому бізнесі? Ну, тепер я розумію, що є, а які ще можуть бути ризики? Що, наприклад, не прийде інфлюенсер, не запостить, а що ще може бути, не знаю, що там забанять тобі канал за те, що ти якогось такого спонсора візьмеш? Чи які ще ризики ти бачиш? Ще буває такий ризик. Ти ж, коли до тебе бренд звертається, він приходить до тебе за рекламою, а можна отримати антирекламу. Якщо блогер, наприклад, трохи специфічний, і йому щось не сподобається. Наприклад, давай ситуацію моделюємо. Не моделюємо, вона була. Покупаєш рекламу, все домовилось, треба зробити там сторіс таку-то. Він каже, ти йому кидаєш, ось брив сценарій, як треба зробити, скажи ось то. Він каже все просто інше. І каже, все, я викладаю. Ні, типу. І все. І виходить, що люди подивляться цю рекламу, і бренд облиють грязю? Ні, виходить, що бренд заплатив за одне, а заробив хтось зовсім інше. І ми йому кажемо, чувак, переробити вже зробив не по брифінгу, а переробляти я буду тільки за доплату. І тут вже ситуації, що треба вже і зі своєю, то, що ми кажемо про маржу, і насамперед вона не дуже велика, як ти сказав, тому що в цю маржу входить багато дуже ризиків. Ну, наприклад, ми ж якось так робимо також з клієнтами. Наприклад, канал каже, переробити це гроші. Ну, ми розуміємо, такий от трапився не дуже добрий хлопак, але наше завдання закрити наше зобов'язання перед клієнтом. Ми хочемо не вийти в ситуацію, де ми ж розуміємо, що це наша робота, і ми там доплачуємо зі своєї маржі, і навіть це буває так, що канал ми закриваємо в мінус. Але щоб перед клієнтом виглядало... Не втратити лице. Ну так, що ми зі своєї сторони все зробили. Тому там буває так, що, як тобі кажуть, що десь якась націнка вище, але якщо брати потім в середньому, це там одні розходи.
Скажи мені, що ти порадиш людям, які починають свій шлях в кіберспорті? Чи в маркетингу, чи в самих іграх, чи ще в чомусь іншому? На що їм варто звернути увагу, в якому віці варто починати, в якому вже не варто починати? Угу. Дивись, про кіберспорт давай розділимо тоді, про гравців, хто хоче грати. І, наприклад, для там їх родичів, да, які хочуть розуміти, він зараз грає, бо в футбол, як, наприклад, це часто наводжу, можна ж грати в секції, а можна грати у дворі з другом з пивом. І це різні футболи, також і в кіберспорті. Типу. І треба грати рейтингові матчі, брати собі за приклад, знаходити якусь на твоїй позиції. Наприклад, тобі подобається АВП чи в доті, наприклад, там мід грати. Да, ти береш собі позицію, дивишся за якимось, як він роблять на герої, сам це повторюєш, граєш тільки в рейтингові матчі. І намагаєшся в рейтингу дойти до там, топ-1000. Коли ти туди попадаєш, ти вже в определеному ком'юніті, яке тебе просто вибросить рано чи поздно в прорівень. Ну, от якось так. Тобто все достатньо просто. По маркетингу іти в рекламну агенцію. Рекомендую, якщо молодим особливо, працює 100%. І я так сам попадав, куди було потрібно. Приходиш і кажеш, я хочу навчитися, ще не працював в цій сфері, готовий безкоштовно працювати. Ну все, ну ти місяць-два попрацюєш, а потім вже люди зрозуміють, що треба щось тобі платити, бо це не дивно. Типу. До тебе приходять люди з такими запитами, що хочуть працювати безкоштовно? Ні, я чекаю. Ну я так приходив. Я скажу, що коли я був на першому курсі, я все літо пропрацював в банку, в службі міжнародної банківської підтримки, і щоб там працювати були гроші на їжу, я давав уроки шахмат. Ну тому, знаєш, типу, я так дивлюсь, ніхто не приходить, але я так робив. І, вже пройшло, Саша, це покоління. Ми останнє було покоління, яке працювало за їду. Я тобі скажу, що зараз люди вже навіть, я бачу, там пости молодші, там, на 5 років і більше за нас, там, фотографи і так далі, вони вже навіть за бартер не хочуть працювати і так далі. То я розумію, що всі хочуть працювати за гроші. Не кажу, що це погано. Просто було колись дуже популярно, що там був бартер, послуга, ще щось. Зараз вже все, зараз це вже люди тільки гроші. Ну, дивись, люди ж теж різні, знаєш, ти хочеш, наприклад, беремо історію, де хто хоче чогось досягти. Тобі треба проявлятись більше, ніж інші. А якщо не хочеш, то й не хочеш. Окей, дякую, що прийшов. На міду студії ми з тобою сьогодні зустрілися, як в доті кажуть. І дякую, що розказав, дякую, що був відкритий, того, що, бачиш, це насправді дуже цінно, того, що дуже цікава ніша, мало хто про неї що знає. Дякую, що поділився, розказав. Дякую тобі за запрошення.